З настанням потепління відлига питання часу. Проте це не зупиняє відчайдушних любителів риболовлі на кризі. У гонитві за екстримом деякі рибалки нехтують правилами безпеки і, ризикуючи, виходять на лід. Команда ТРК поспілкувалася з одним із досвідчених рибалок. Вийшов сьогодні на лід. Правда, вітер сильний, трохи заважає. Лід 10 сантиметрів гарантії є. Поки що ловити ще безпечно, так що користуємося моментом, що є лід. Надзвичайники мали змогу провести інформаційну бесіду з молодим поколінням, яке не менш любить випробовувати товщину льоду. Було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з надвірнянцями та вручено їм листівки щодо дотримання безпеки на льоду. МНСники підходили два рази, я їх бачив, попереджали про небезпеку, про поводження на льоду, так що ми вже не маленькі, самі знаємо, не один рік рибачили. Лід нормальний, можна ще ловити, ну не всюди. Ще би риба ловилася, то не дуже хоче ловитися, бо сильний вітер. Чоловік, який не перший рік рибачить, звертається до батьків та їх дітей, які бачать тільки розвагу і не задумуються про безпеку. Радить відмовитись від веселищів на льоду в таку погоду. Я хотів би більше до дітей попередити, щоб діти попри берег не ходили, бо лід попри берег дуже тонкий, провалюється. Батьки випускають дітей, діти не звертають на то уваги, лізуть. А потім, якщо дитина провалиться, хто її буде рятувати? Був вже випадок, що хлопець провалився. Якщо стовпчик термометра показуватиме найближчі дні плюсову температуру, стояти на кризі зможе тільки лебідь. Всім рибакам привіт, хорошого кльову.